Я хочу уточнити, ви сказали, що ви приїхали на Мазді, так? Да. Це моя машина, Мазда. А от зараз на канал ви на чому приїхали? Приїхав, мій товариш привіз мене, випадково. Да. А на якій машині? Я не пам'ятаю, тому що я їх не дивлюсь, мене не водій такий. Cadillac Escalade? Ні, Cadillac це наші були колеги, які привозили наших делегацій колись. Ну, це не ваша машина стоїть під каналом? Це не моя машина. А яку ви на неї не приїхали? Не приїхав, так. Да. Тобто ви не будете зараз їхати, так, з каналу, так? Да. А чим ви поїдете з каналу? Поїдемо, на Мазді поїдемо. А що це за знайомість делегації? З делегації приймала американську делегацію. Так ви їхали цим Cadillac Escalade чи ні? Це приїхали делегація, яка привозила делегацію на наш Харасіс. Це форум, якраз проводився іноземних делегацій, корпорації були з США, з Китаю, з Індії там і тому подібне. А що машина робить тоді під каналом? Якраз це супроводження було, тому що ми з колегами тут спілкувалися з ними разом, поки до нашого каналу. Тобто вас супроводжував Cadillac Escalade, так? Він супроводжував, так сказати, просто як член делегації. Ну, я думаю, що це не стосується нашої сьогоднішньої розмови. Ні, ну це важливо, тому що, наприклад, ви говорите про Сергія Семочка, так, якого ми зараз обговорюємо, і ви також у службі зовнішньої розвідки були. Отже, я хочу уточнити, Cadillac Escalade це був ваш супровід, так? Правильно я зрозумів? Не був супровід, це була просто проїздка делегації, яка їхала з нами, щоб ми поспілкувалися, зекономили час. Оце єдина була ситуація. А в мене Мазда, яку я їжджу, і моя тема це особиста. А що досі ця машина робить Cadillac Escalade, яка ви супроводжували? Я не в курсі де справи. Це не моя тема, не моя делегація. А яка це міжнародна місія? Це міжнародна місія, це були на форумі бізнесмени. А яка саме міжнародна місія? Можете назвати її? Я можу назвати форум, це був Харасіс, це були представники і США, і Китаю. Відповідно, ці представники делегації використовували, я так розумію, цю машину. Не я. Так. Та представники якої міжнародної місії, яка вас супроводжувала на телеканал АТР? Така ситуація. Не можете її назвати? Я можу назвати, що це форум, форуму, але вони представники різних корпорацій, які відповідно були на нашому форумі. Це великі компанії, які являються інвесторами України. Корпорація – це є бізнес, міжнародна місія є міжнародна місія. Ні. Так це була міжнародна місія чи корпорація? Це представники форуму, на якій були представники бізнесу. Представники були різних департаментів економіки, наприклад, урядів там Китаю, США. Тому це комплексна була тема. Це не наша тема сьогоднішньої розмови, але я просто можу стверджувати, що в мене особисто єдина автомобіль, то вона сьогодні практично не моя, тому що вона записана в нашій сім'ї. Хоча я рахую, що це наша. А в якому році вона була куплена? 4 роки назад. Це в якому? Ну, 2000, зараз вам скажу, сьогодні у нас 14 році. В 14-му році, так? Ви коли кандидували на президента України, то записали лише Toyota Auris 2008 року у себе в декларації. Яка була продана, це на дружині була, яка була продана, відповідно, куплена ця була машина після вже виборів президента. І, тобто вона не була, тому що декларація за 2013 рік, вона подається у 2014 році, правильно? Так, так. І ви єдину цю машину тільки маєте, правильно? Єдину цю машину, то вона була, як і Ауріс, дружина, тому що маленька, і, відповідно, ця теж дружина, тому що вона фактично їздить. Я фактично не маю цієї машини і не їжджу персонально, часто, бо або дружина їде, сидить, або десь інколи я сідаю на цю машину, якби щось таке надзвичайне, як сьогодні на канал далечко проїхати. І ще одне запитання, тому що ви самі заторкнули цю тему. Ви сказали, що, наприклад, дуже багато речей там переписані на жінку, чи, наприклад, чи на родичів. За 13-й рік ви задекларували 313 тисяч, так? А члени сім'ї 2 мільйони 771 тисячу. Так, це дана ситуація. У нас така сталася трагедія. Під Києвом у нас проживала мати моєї дружини. Відповідно, мала будинок, вона померла, ми його продали, тому задекларували таку суму. Тобто це спадщина, правильно? Це спадщина, яку ми продали зразу ж після смерті, відповідно, матері дружини.